скажіть також мені, що за люди ми такі? О, найсвітліший ясний цар. Вони до твого вірного слугували, а тебе то зневажають. Кажуть, що іншого царя мають. Та тільки земний, а народився цар Гнів. Що буде понад царя, над всіма володаря. То не цар, а вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, коли так твоя дорога. Що? Який там цар? Що вона плете? Царю кажуть, що новина, що породила діва сина. Сіє начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті. Зуміли розпішити. Царю прийшли зі сходу мудреці, не начебто знають, де родився новий цар. Новий землі володарство. Хто? Що? Ти щось, мабуть, не дочув. А ми йди мерщі, поклись зі сходу мудреців. Проповідував і пророкував, що має народитись Божий Син, Спаситель світу.